В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Разом зі мною Тетяна Миснікова. Добрий вечір. На початку коротко про головні теми випуску. Перекрили дві смуги руху сільгосптехнікою. Сьогодні на трасі М14 фермери та аграрії частково обмежили рух автотранспорту. У Миколаєві втретє мінують дошкільні навчальні заклади. Подробиці у випуску. Сьогодні на трасі М14 фермери та аграрії частково обмежили рух автотранспорту, перекривши дві смуги руху сільгосптехнікою. Вимагали у влади звернути увагу на їхні проблеми. Аграрії з сільгосптехнікою почали збиратись на трасі М14 біля села Весняне о 9-й годині. О 10:20 частково перекрили дорогу дві смуги. Зупинити рух на трасі державного значення – не мета мітингувальників, говорить голова громадського об'єднання «Агросила» Сергій Проченко. Дійшло до того, що в людей забирають землю, навіть є акти на землю, є людей акти. Приходить Іванун і його банда і цю землю орють, пашуть, сіють, а людей викидають з своєї землі. Людмила Тробаха – одноосібник. Жінка каже, депутат обласної ради Ігор Івануна забрав у неї 3 гектари землі. Я сьогодні тут, тому що Івануна, депутат, який облради, забрав у мене землю 3 гектари. 1,5 гектара ми відвоювали, 1,5 гектара ми ще не можемо відвоювати. 8 місяць вже длиться в нас епопея з Івануною. І він каже, що це не він. Він лично мені дзвонив по телефону і казав, що я буду йому доказувати, що то моя земля. Нехай поверне землі, які він віджав у людей. Якщо вони кажуть, що віджим землі – це не рейдерство. А що тоді рейдерство? Депутат обласної ради Ігор Івануна до мітингувальників не приїхав. Ми зв'язалися з ним телефоном. Депутат каже, він також фермер. Землю бере в оренду. Якщо б ви там бачили когось з людей ображених, яких там забрали, образили чи ще щось. А це just business. Фермери, на жаль, а для мене, на щастя, не вміють працювати із документами. Намагаються не платити на тих землях, за які можна не платити, тим самим роблять себе вразливими. А ми освічені, вміємо працювати з документами, хочемо сплачувати податки. І тим паче я отримую свої дивіденди як депутат обласної ради. Це мої виборці, це мій округ. Стефанина Матроненко з чоловіком та сестрою приїхали на мітинг з Очаківського району. 21 рік їх фермерське господарство працює на нерозпайованій землі. Цього року Держгеокадастр склав акт про самозахват фермерами землі. Треба, щоб ми освободили землю, навіть наложили арест на незібраний урожай і відшкодувати шкоду. Як же ми зробили самозахват, якщо ми 21 рік працюємо на цій землі, справно платимо податки всі. До мітингувальників приїхав депутат обласної ради Тахір Садрідінов. Він також фермер. Каже, проблема рейдерства досить поширена. Ви розумієте, проблема сьогодні не в окремих лицах, які... Ви розумієте? Проблема сьогодні не в окремих особах, які чинять свавілля в районах, а проблема в тому, що влада не чує свій народ. Проблема в тому, що на надані заяви немає відповідей силовиків, немає жодних розглядів, як працює прокуратура, як працює поліція, чому люди мають виходити сряна замість того, щоб вбирати, вони сьогодні повинні прикривати трасу? О 12:20 на частково перекриту ділянку траси приїхала голова обласної ради Вікторія Москаленко. Чи ні? Давайте ви свої вимоги, скажіть, будь ласка. Скажіть вимоги, хто у вас спікер, щоб... Як ви думаєте, чому в Женева, коли стоять на полі комбайни, фермери стоять біля дороги? Вас нічого не дивує, шановна влада? Просто нас дістало. Я вам скажу, через неділю-дві на наших полях буде війна, буде стрілянина. Я вам скажу, хто буде винний в цьому? Влада. Продажні мінти, продажні прокурорські, продажні СБУшники. Ви всі, шановні влада, будете винні в цій війні, бо ви ігнорували 2 роки наші законні вимоги. Вікторія Москаленко, вислухавши фермерів, сказала, фермерів з Очаківщини прийме особисто в понеділок, 24 червня. Стосовно Миколаївського району, запропонувала вислухати звіт Держгеокадастру, аби зрозуміти, як приватизована земля переходить від власників до інших людей без відома перших. Мені необхідно, щоб всі ви приходили на сесію і будемо вимагати і направляти потім до Києва. Після цього я готова з вами їхати до Києва, Міністерство АПК, з нашим рішенням сесії. Я думаю, якщо прийдуть ці люди і скажуть раз, два, три, 5 порушень, це вже є незадовільна робота. Вона не буде задовільна. 125 – це тільки ваш район. Всі інші райони також є скарги.
Зустрічі з фермерами, депутатом обласної ради Ігорем Івануною та представниками Держгеокадастру голова облради анонсувала на 25 або 26 червня. Ми, як місцева влада, повинні об'єднатися і територіальним органам, таким як Геокадастр, показати свою червону картку. В даному випадку не повинно бути такого, що хтось привілейовано отримує документи на землю, а хтось чекає по 5-7 років. Тому я побачила сьогодні дійсно не сплановані якісь акції, а дійсно відчай простих людей, які живуть в населених пунктах, які живуть в селі, які... Крім того, як звернути на себе увагу, перекрити трасу чи просто звернутися до громади, не бачить. Я підтримую в даному випадку тут людей, громаду, і зі свого боку, як голова представницького органу області, буду робити все, щоб їх підтримати. Після спілкування аграріїв із головою облради мітинг закінчився. Повністю проїзд дорогою відкрили о 12:50. В акції, за підрахунками поліції та організаторів, участь взяли 60 людей. Охорону порядку забезпечували 15 поліцейських. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Сьогодні на електронну пошту ДСНС знов надійшло анонімне повідомлення про повторне замінування всіх дитячих садочків Миколаєва. Про мінування дошкільного навчального закладу номер 115, що на вулиці Нікольській, 19, повідомили о 8:30. З приміщення евакуйовано 74 дитини в гімназії номер 1, говорить виконуюча обов'язки завідувачки дитячого садка Ірина Сопільняк. Приїжджали МЧС, приїжджали кінологи з собакою, обійшли територію, нічого не знайшли, дітей розібрали батьки. У дитячому садочку номер 85 про мінування повідомили о 10:00. 66 дітей евакуювали до школи номер 22. Станом на 10:30 дітей батьки забрали, говорить завідувачка садочка Ольга Волошина. Ми евакували дітей згідно плану евакуації на безпечне середовище. Дітей в дошкільно-навчальному закладі нема. Евакуювали дітей із дитячого садочку номер 22, що знаходиться на вулиці Шевченка, 38. Повідомлення про замінування надійшло о 9:30. 105 дітей евакуювали в школу номер 15, говорить завідувачка Ірина Житкова. Нічого не знайшли, приїхали служби поліції, МЧС, перевірили. У нас територія така закрита, ми зранку посилили контроль і нікого так би не пускали, тільки всі свої. Наталя Шкарнега, виконуюча обов'язки завідувачки дитячого садочка номер 59, каже, що до них повідомлення про замінування надійшло о 9:30. Територію перевіряли поліція, співробітники ДСНС. Вибухівку не знайшли. Ми дітей вивели всіх на територію 35-ї школи, і дітей розібрали батьки. Було 99 дітей, 25 сотрудників. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. За словами речниці Нацполіції Інни Парфенової, станом на 18:30 перевірки в дитячих садочках тривали. Двадцять 21 червня в Миколаєві відбувається акція «Візьми собаку на роботу». Долучилася до неї власниця хаски Анастасія Кускова. 19-річна Анастасія Кускова працює операторкою рік. Сьогодні взяла з собою на роботу собаку. Молі 7 місяців. Власниця розповідає про її характер та вподобання. Вона дуже дружелюбна, вона любить спілкування з людьми та тваринами. Буває, іноді виридує, проте їй всього 7 місяців, тому я вважаю, що це ще для її віку нормально. Поки Анастасія збирається на зйомку, Молі відпочиває на дивані в операторській. На знімальний майданчик дівчина собаку не бере. Молі залишається у компанії колег-власниці. Поїхати з нами на таксі. Поїдеш? Да? Вперед. Режисер Юрій Руденко у дитинстві мріяв стати прикордонником та працювати з собакою. Говорить, акція «Візьми собаку на роботу» – гарна ініціатива. Якщо є де його з ким залишити в процесі роботи, то можна брати, думаю, хомячків, собак, чому ні, рибок, що завгодно, аби створювати позитивну атмосферу в колективі. Тому, думаю, добре. Моллі грається та вивчає незнайому територію. Про акцію Анастасія Кускова дізналася соцмереж, розповіла, чому вирішила долучитися.
Сьогодні на роботу я взяла з собою Молі, так як зазвичай вона сумує, коли ми уходимо всі працювати. Та я вирішила виправити цю ситуацію, познайомити її зі своєю роботою, так би мовити. Їй подобається, як ви бачите. Спочатку їй було тут незвично, вона роздивлялась, усюди бігала, проте тут дуже дружні люди, тварини, та вона залюбки з ними поспілкувалась, знайшла спільну мову. Також я взяла смаколики з собою, щоб вона не нервувала. Ну, тому добре. Світлана Кльосова, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Традиція брати собак з собою на роботу зародилася у США в 1999 році. Її учасники пропагують позитивне ставлення до домашніх улюбленців. У столиці Нідерландів, Амстердамі, триває чемпіонат світу з баскетболу у форматі 3x3. Завершилися матчі групового турніру. Збірна України, у складі якої виступає важкий форвард муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» Антон Давидюк, а також гравці «Дніпра» Максим Закурдаєв, Станіслав Тимофієнко та Олександр Сізов, посіла перше місце у групі. Команда, яку очолює Олег Юшкін, спочатку перемогла Пуерто-Ріко 21-19, потім поступилася збірні Росії 14-21. У другий ігровий день жовто-блакитні з рахунком 21-19 переграли Естонію. На рахунку гравця МБК «Миколаїв» Антона Давидюка – 2 очки. Наприкінці вирішальної гри з Монголією українці відіграли гандикап у 2 очки, а в овертаймі здобули перемогу 18-17. Важкий форвард «Миколаєва» здобув 1 пункт. Підопічні Олега Юшкіна посіли перше місце у групі, випередивши Пуерто-Ріко за рахунок перемоги у особистій зустрічі. Найрезультативніший гравець у складі збірної – легкий форвард Максим Закурдаєв. На його рахунку 25 очок у 4 матчах. Завтра о 20:30 за київським часом Україна зіграє чвертьфінальний матч проти збірної Латвії. Володимир Степанов, новини на ЮА Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось.